Вот, была организована засідка, була розбита голова колони. По попереднім даним, в голові колони був командир 6-го танкового полка, який був знищений. Вот. Хлопці відпрацювали засаду дуже професійно і... Чоловік приїхав 15.02 в Москву. Результати засідки – це мінус 2 танка, мінус БТР і мінус особового складу – приблизно 30 чоловік, в тому числі і командир полка. У мене вилетіло всі 3 РПГ. Ну, правда, чесно признаюся, один РПГ пролетів мимо, не попав. 2 РПГ точно в ціль. Потім вони почали відступати нижньою дорогою, так називаємо. Нова зброя пойдет. Хлопці, що це таке? Панцерфауст, німецький протитанковий гранатомет. І що, ним будете ним російські танки спалювати? Так. Да. Клас. Рання з вами завжди. Це сьогодні про російське телебачення. Приїхала німецька зброя. От після 45-го прийшло не так багато, як вже німецькою зброєю. Далі будуть спалювати росіян. До вашої уваги, панцерфаусти, це такі гранатомети німецькі, які будуть сьогодні, я так думаю, палити російські танки. Це у нас білоруси. Ну що, як ви думаєте, спалите сьогодні російські танки? Та я думаю, не один. У нас цих файзерів чи панцерфаустів. Ми їх називаємо файзер. Це вакцина від руського окупанта. Він з поросяти превращається в зажарену поросяту. Це дуже хороша вакцина. Всім раджу. We see soldiers who we believe to be Ukrainian. They engage an enemy column with machine guns and rocket-propelled grenades. This is intense, close combat. Is everyone okay? Shouts one man. Then we see a column of badly damaged vehicles being searched by Ukrainian troops. They're armored 4x4s with Russian markings, and they have been peppered with bullets. The occupants are nowhere to be seen. Safe.